Джонатан СВІФТ МАНДРИ Гулівера ЧАСТИНА Подорож до ДОБРОВТІНГНЕГО. Розділ Перший. ОПИС шторму З Корабля посилають Баркас попрісну воду. Автор вирушає в ньому досліджувати країну. Залишеного на березі його підбирає один тубілець і відносить до фермера. Як прийняли автора на фермі, різні пригоди, що трапились там. Опис жителів того краю. Приречений вдачею своєю та долею на діяльне неспокійне життя, я через два місяці після повернення додому знову залишив рідний край і 20 червня 1702 року сів у даунці на корабель Пригода, який йшов до Сурота під командою капітана Джона Ніколоса, Корнуельця. До мису доброї надії, де ми спинилися, щоб запастися прісною водою, віяв попутний вітер. Але раптом виявилось, що корабель протікає, а до того й капітан наш захворів на пропасницю. Ми розвантажили судно і зазимували. Аж наприкінці березня ми нарешті поставили вітрила і щасливо минули мадагаскарську протоку. Та коли опинились на північ від острова Мадагаскар, десь на п'ятому градусі південної широти, Помірні вітри, що, звичайно, віють у цих морях від початку грудня до початку травня з північного заходу 19 квітня раптом подули кудись більшою силою і віяли просто з заходу цілих 20 днів. За цей час нас віднесло трохи на схід від Молокських островів та градусів на три на північ від екватора, як обчислив 2 травня наш капітан. Вітер тоді вже вщух, і настав цілковитий штиль. З якого я дуже тішився. Але наш капітан, маючи великий досвід у плаванні цими морями, звелів нам усім готуватись до шторму, і він справді зірвався наступного дня, коли подав південний вітер, званий тут південним мусоном. Бачачи, що вітер дощає, ми згорнули блінд і збиралися вже згортати фок. Погода деталі гіршила. Ми обдивилися, чи добре прикріплені гармати, і прибрали бізань. Судно було в чистому морі, і ми вирішили краще йти за вітром, ніж прибрати всі вітрила і здатися на волю хвиль. Ми поставили зарифлений фок, а потім вибрали шкоди. Румпель лежав на курсі Фордевінт. Корабель тримався добре. Ми закріпили передній нірал, але вітрило розірвалося. Тоді ми спустили рею і зняли з неї вітрило та весь такелаж. Шторм лютував, море загрозливо бурхало. Натягнувши румпельшкот, ми полегшили роботу стерничого. Ми не збиралися спускати стеньги, а залишили всю оснастку, бо судно йшло за вітром, а стеньги, як відомо, допомагають керувати кораблем і прискорюють його хід, тим більше, що перед нами було відкрите море. Коли буря вщухла, ми поставили грот та фок і лягли в дрейф. Потім поставили бізань і грот та формарсель. Ми йшли на ост Норд Ост при південно-західному вітрі. Ми взяли галси на штерборд, послабили браси на завітряних реях, збрасопили під вітер і міцно притягли буліни, закріпивши їх. Ми маневрували бізанню, намагаючись використовувати вітер і йшли так круто до вітру, як тільки могли. Під час цього шторму, слідом за яким знявся сильний вест Зюйт-Вест, нас, за моїми підрахунками, віднесло ліг на п'ятсот на схід, тож і найдосвідченіший моряк на борту не міг визначити точно, в якій частині океану ми опинилися. Харчів ми мали досить, корабель не протікав, екіпаж був у доброму здоров'ї, бракувало тільки питної води, і це дуже непокоїло нас, щоб нас не занесло до північно-західних берегів Великої Татарії, а потім і до Льодовитого океану. Ми визнали за краще йти тим самим курсом, аніж повертати далі на північ. 16 червня 1703 року Юнга на Марсі побачив землю. 17-го ми підійшли до Великого острова чи континенту ми не знали того, на південному боці якого вибігала в море недовга коса, а за нею виднілася затока, надто мілка для судна тоннажем понад 100 тонн. Ми кинули якір залігу від затоки. Капітан вирядив баркас з десятком добре озброєних матросів, давши їм посуд для води, якщо вони їх знайдуть. Я попросив у капітана дозволу поїхати з ними, щоб поглянути країну і зробити, коли пощастить, якісь відкриття. Приставши до берега, ми не знайшли ні річки, ні джерельця, ні будь яких ознак людей. Через те матроси, шукаючи прісної води, розбрелися узбережжям, а я подав сюди у протилежний бік. Пройшовши з милю і не знайшовши нічого цікавого, крім голого, скалястого ґрунту, я відчув у тому і почав повільно вертатися до затоки. Ось переді мною відкрилась широчінь моря, і я побачив, що всі матроси сидять уже в човні, чимдуж вослують до судна. Я хотів би гукнути до них, хоч мене однаково не почули б, як раптом угледів, що за ними женеться в морі якийсь гігант, широко ступаючи у воді, що сягала йому до колін. Але наші встигли на півлігі випередити його, та й Море навкруги було всі негострими скелями, так що страховище не зуміло наздогнати човна. Все це мені розповіли вже потім, бо тоді я не наважився чекати кінця тієї жахливої пригоди, а кинувся, щодуху бігти тією самою дорогою, якою йшов був раніше, і видерся на стрімкий пагорб, звідки добре було видно навколишню місцевість. Я побачив оброблені лани, але найбільше вразили мене луки, де трава досягала двадцяти футів. З пагорба я спустився набитий шлях, принаймні так мені здавалося, бо для тубільців то була всього навсього стежечка серед ячмінного поля. Я йшов тою стежкою деякий час, не бачачи майже нічого довкола, бо вже надходили жнива і стебла були щонайменше сорок футів заввишки. А ще раз годину я дійшов до кінця цього поля, обгородженого тином, не нижчим від ста двадцяти футів та обсадженого деревами такої висоти, що я зовсім не міг її визначити. До сусіднього лану вів перелаз, що мав чотири приступки, та ще й величезний камінь на горі. Вилізти на цей перелаз я не міг, бо кожна приступка була шість футів заввишки, а верхній камінь понад двадцять. Поки я шукав щілини в огорожі з суміжного поля до перелазу підійшов тубілець, такого зросту, як і той, що гнався за нашим човном. Кожен крок його дорівнював, наскільки я міг судити, приблизно двадцяти ярдам, а на зріст він був такий, як сільська дзвіниця. До краю вражений і переляканий, я сховався у ячмінь, і звідти спостерігав, як він зліз на перелаз і, озираючись на сусідній лан праворуч, Почав кликати когось голосом у багато разів гучнішим, ніж наш голос у рупор. Спершу мені навіть здалося, що то грім, з такої бо височини він лунав. На поклик з'явилося ще семеро таких самих страховищ із серпами, завдовжки з шість наших кіз. Ці люди були вдягнені бідніше, ніж перший, і були, мабуть, його слугами або найматами. Вислухавши його, вони пішли жати на той лан, де я ховався. Я прагнув утекти від них якомога далі, але пересуватися доводилося із великими труднощами, бо стебла ячменю були одне від одного не більше як на фут, і я на силу протискувався між ними. Проте я все таки сяк так добувся до ділянки, де ячмінь виліг від вітру та дощу. Тут уже я не міг ступити й кроку, бо стебла так поперебліталися, що протиснутись між ними було зовсім неможливо. А остюки поваленого колосся були такі цупкі та гострі, що крізь одяг впиналися мені в тіло. Тим часом я чув, що жінці наблизилися ярдів на сто до мене. Знесилений утомою і пригнічений горем, я в розпачі ліху борозну, щиро бажаючи вмерти, і став оплакувати свою дружину й осередтілих дітей та клясти свою шалену впертість, яка штовхнула мене на другу подорож усупереч порадам усіх моїх родичів та друзів. Серед таких сумних думок у моєму мозку майнула згадка про Ліліпутію, де мене вважали за найбільше чудо в світі, де я здатний був однією рукою тягти за собою увесь імператорський флот, і здійснити багато інших вчинків, які будуть занесені назавжди в літописи цієї імперії, і здадуться неймовірними майбутнім поколінням, хоч вони й засвідчені мільйонами очевидців. Я передбачав, що ці велетні дивитимуться на мене із зневагою, бо їм я здаватимусь таким самим нікчемним створінням, яким виглядав би серед нас Ліліпут. Проте я розумів, що це буде ще моїм найменшим лихом, бо коли людська жорстокість і лють, як свідчить спостереження, збільшується пропорційно до зросту, то чого ж я мав сподіватись тепер, крім перспективи бути з'їденим першим ліпшим із цих велетенських варварів? Котрому трапиться впіймати мене? Безперечно, філософи мають рацію, коли кажуть, що уявлення про велике і мале відносні, що вони визначаються тільки в порівнянні. Може статись, долі заманеться влаштувати так, що й ліліпути зустрінуть народ, менший від них настільки, наскільки вони були менші від мене. І хто зна, чи немає в якій небудь країні невідкритій відкритій нами частині світу породи смертних? Які перевершують своїм зростом навіть оцих велетнів. Незважаючи на перелік та розгубленість, я так заглибився в ці міркування, що пам'ятався тільки тоді, коли один із жінців підійшов ярдів на десять до борозни, де я лежав, за мить він мав мене або розрізати серпом, або розчавити ногою. Отож, коли він зібрався ступити ще один крок, я з переляку закричав на все горло. Велетень спинився, уважно подивився собі під ноги. І нарешті огледів мене на землі. З хвилину він вагався, маючи на обличчі отой вираз, який маємо ми, коли хочемо схопити якусь небезпечну звірючку так, щоб вона не подряпала або не вкусила нас, Я сам так хапав ласець в Англії. Нарешті великим та вказівним пальцями він зважився взяти мене ззаду за поперек, і, щоб краще роздивитися, підніс ярдів на три до очей. Вгадавши його намір, я на своє щастя. Настільки опанував себе, що не прочався, коли він, боляче стискуючи мої боки, щоб я не вислизнув з поміж його пальців, тримав мене футів на 60 над землею. Я тільки дозволив собі звести вгору очі, благально скласти руки і вимовити кілька слів сумним, приниженим тоном, який найбільше посував до мого становища. Я весь час боявся, що він ж бурне мною об землю, як ми кидаємо маленьке бридке звірятко, збираючись розчавити його. Але щаслива доля мене врятувала мій голос та рухи, очевидно, зацікавили його, і він почав пильніше приглядатися до мене, ніби до якоїсь дивовижі, зачудовано дослухаючись до моєї членороздільної мови, хоч і не розумів її. Тим часом я не міг більше стриматись і почав стогнати, плакати та крутити головою, силкуючись показати, що своїми пальцями він завдає мені нестерпного болю. Він, здається, багну, чого я хочу. Попіднявши полу камзола, обережно поклав мене туди і побіг до хазяїна, того самого заможного фермера, якого я першого побачив на полі. Фермер, вислухавши, як я здогадався все, що зміг йому розповісти про мене наймит, узяв соломинку з добру палицю завбільшки і підняв нею полимого камзола, думаючи, очевидно, що це якась особлива оболонка, дарована мені природою. Потім він здмухнув мені лоба волосся, щоб краще роздивитись моє обличчя. Скликавши своїх найматів, він запитав їх про це я дізнався згодом, чи не бачили й вони коли-небудь на полях інших звіряток, схожих на мене. Далі він обережно поставив мене на вкарачки на землю, але я відразу звівся на ноги і почав повільно походжати туди-сюди, даючи зрозуміти цим людям, що немає наміру тікати. Тоді вони, щоб краще бачити мої рухи, посідали всі долі вкруг мене. Я скинув капелюха і низенько вклонився фермерові. Потім упав навколішки, звів угору руки й очі і якнайголосніше промовив кілька слів. Витягши з кишені гаманець із золотими монетами, я покірливо подав його фермерові. Велодень поклав гаманець на долоню і підніс його до самих очей, щоб краще роздивитися. Потім, витягши з рукава шпильку, він кілька разів штрикнув нею в гаманець, але так і не здогадався, що це таке. Тоді я на мигах попросив його покласти руку на землю, відкрив гаманець і висипав йому в жменю все золото. Там було шість іспанських золотих, по чотири пістолі кожен, і щось із двадцять чи тридцять дрібніших монет. Послинивши мізинці, він підняв ним спочатку одну велику монету, потім другу і, як видно, так і не добравши, що воно може бути. Знаками звелів мені заховати їх назад у гаманець, а гаманець покласти до кишені. Що я і зробив після невдалих спроб вручити йому золото в подарунок? Поступово фермер переконався, що має справу з розумним створінням. Він раз у раз звертався до мене словами, та голос його відлунював у моїх вухах, немов шум води в лотоках млина. Дарма що говорив він дуже виразно. Я відповідав йому якомога голосніше, різними мовами, і велетень щоразу скаляв вухо ярдів на два до мене, але ми все таки не могли порозумітися. Нарешті він відіслав наймитів жати, а сам вийняв з кишеню хусточку, згорнув її вдвоє, поклав собі на ліву долоню і, спустивши руку до землі, запропонував мені злізти на неї. Я легко міг зробити це, бо долоня його була завтовшки не більше як фут. Я вирішив, що мені слід скоритися, а щоб не впасти, ліг на хусточку, простягсь на весь зріст. Фермер для більшої безпеки вкрив мене хусточкою по самісіньке підборіддя і поніс додому. Там він покликав дружину і показав мене їй, але та заверещала і утекла, як тікають англійські жінки, оздрівши жабу або павука. Проте, побачивши згоду мою добру поведінку і те, що я слухняно курюся кожному знакові її чоловіка. Вона примирилася зі мною і мало помалу почала ставитись до мене дуже ласкаво. Було близько полудня і наймечка подала обід. Складався він із однієї лише м'ясної страви, якій годиться в господі звичайного хлібороба, а таріль, на якому її принесли, мав принаймні 24 фути в діаметрі. Родина, що зібралася за столом, складалася з фермера, його дружини, трьох дітей і старої бабусі. Коли всі посідали, фермер примістив мене неподалік від себе на столі, на висоті 30 футів від підлоги. Я страшенно боявся впасти і старався триматися якомога далі від краю стола. Жінка відкраїла мені маленький шматочок м'яса, вломила трохи хліба і поклала переді мною. Я низенько вклонився їй, витяг свій ніж та виделку і заходився їсти, чим страшенно захопив їх. Господиня послала наймочку принести найменшу чарку, в яку поміщалося близько двох галонів, і налила туди якогось напою. Ледве-ледве обхопивши посудину обіруч, я щонайпоштивіше випив до її милості і виголосив коротеньку промову по англійському, намагаючись вимовляти кожне слово якнайголосніше, чим викликав у моїх слухачів вибух сміху, що мало не оглушив мене. Трунок нагадував легке яблучне вино і був досить приємний на смак. Потім фермер кивком голови покликав мене. Та я, дуже здивований усім баченим, як то легко зрозуміє і дарує мені ласкавий читач, дорогою спіткнувся об скоренку хліба і упав обличчям на стіл, не заподіявши собі правда, ніякої шкоди. Підвівшися і помітивши, що моє падіння дуже схвилювало цих добрих людей, я помахав у себе над головою капелюхом якого бувши людиною вихованою, тримав під пахвою, і тричі скрикнув Ура на знак того, що не забився. Та коли я підійшов до хазяїна, так я називатиму далі фермера, його найменший син, який сидів поряд, десятирічний пустун, схопив мене за ноги і підняв так високо, що я весь затрусився зі страху. Але батько вихопив мене з його рук. І, давши сину від такого ляпаса, що скинув без сідла цілий ескадрон європейської кавалерії, звелів йому вийти за столу. Побоюючись, щоб хлопець не затаїв проти мене гніву і, згадавши, як наші діти люблять мордувати горобців, кролів, кошенят та цунят, я впав навколішки і, показуючи пальцем на пустона, дав як міг зрозуміти хазяїнові, що прошу його пробачити сина. Батько погодився, і хлопець знову сів до столу. А я підійшов і поцілував йому руку, яку хазяїн узяв і нею ніжно погладив мене. Під час обіду на коліна до хазяйки скочив її улюблений кіт. Почувши позад себе шум, наче від дванадцяти панчішних верстатів, я повернув голову і побачив, що то муркоче звір, судячи з розміром його голови та лапи, утричі більший від нашого бика, його годувала та гладила хазяйка. Лютий вигляд цього звіра завдав мені великого страху, хоч я й стояв на протилежному кінці стола, футів за п'ятдесят від кота, а хазяйка міцно тримала його, щоб він не кинувся і не схопив мене у свої пазури. Та виявилося, що мені не загрожувала небезпека, бо кіт зовсім не звернув на мене уваги, навіть коли хазяїн підніс мене ярдів на три до нього. І я нерідко чув та й сам пересвідчився в цьому під час своїх подорожей. Що хижі звірі завжди нападають на тих, хто від них тікає або виявляє страх перед ними, і вирішив у цьому небезпечному становищі нічим не показувати занепокоєння. П'ять або шість разів я хоробро пройшовся перед самісінькою мордою кота, не далі як за півярда, і він не те, що не займав мене, а ще й відсувався назад, не мовлякався більше, ніж я. Троє чи четверо собак, що під час обіду, як то звичайно буває по фермерських господах, увійшли в кімнату, лякали мене менше, хоч один із них, дох, був у четверо більший від слона, а другий хорт, ще вищий, але ходіший за нього. Під кінець обіду увійшла мамка з однорічною дитиною на руках. Дитина зразу помітила мене і, думаючи, що то нова дядька, з притаманною немовлятам красномовністю заверіщала так, що крик її, напевне, почули б на лондонському мосту, якби вона була в Челсі. Мати, щоб побавити свою улюбленицю, взяла мене і піднесла до дитини, що миттю схопила мене за поперек і засунула мою голову собі в рот. Я скрикнув так голосно, що пустунка, злякавшись, опустила мене з рук, і я неминуче скрутив би собі в'язи, якби мати не підставила свій фартух. Щоб заспокоїти дитину, мамка почала забавляти її торохтілкою. Вона нагадувала барило, повне великих каменюк і була прив'язана канатом до поперека дитини. Та все було марно, і тоді мамці довелося вдатись до крайнього засобу, давши дитині грудь. Мушу признатись, що жодна річ ніколи не викликала в мене більшої огиди, ніж ця велетенська грудь, і я не можу ні з чим порівняти її, щоб дати допитливому читачеві хоч якесь уявлення про її розмір, форму та колір. Вона випиналась на шість футів, а в обводі мала не менше, ніж шістнадцять. Сусок був завбільшки, як половина моєї голови, а поверхня його, як і вся шкіра навколо. Так рясно засіяна плямами, прищами та ластовинням, що чогось гидотнішого й уявити собі не можна. Я бачив усе це зблизька, бо мамка, щоб було зручніше годувати, сіла, а я стояв на столі. Це навело мене на деякі роздуми з приводу гарної шкіри наших англійських дам, які здаються нам такими вродливими лише тому, що вони однаково з нами зросту, а їхні вади можна бачити тільки крізь збільшувальне скло. Що ясно показує, яка насправді груба, шорстка і погано забарвлена найніжніша і найбіліша шкіра. Пригадую, що коли я був у Ліліпутії, колір обличчя тих малесеньких людей здавався мені найпрекраснішим у світі, а коли одного разу я заговорив на цю тему з одним із тамтешніх учених щирим моїм приятелем, то він сказав, що обличчя моє здається йому здаляку куди кращим і не таким горбкуватим, як зблизька. Коли я беру його на руки і підношу до свого лиця, яка з першого погляду, признався він, просто вжахнула його. Він казав, що бачить у моїй шкірі глибокі ями, що кожна волосинка моєї бороди в десятеро за щетину кабана, а кольор обличчя строкатий і взагалі неприємний для ока. Тим часом дозволю собі зауважити я не темніший наведу за більшість моїх земляків чоловіків і дуже мало засмаг, подружуючи, з другого боку, розмовляючи зі мною про дам імператорського двору, він часто говорив, що в одної ластовиня, в другої за великий рот, в третьої довгий ніс, але я цього ніяк не міг добачити. Хоча такі міркування не дуже нові, я хочу поділитися ними, щоб читач чи не подумав, ніби оті велетні справді потвори. Навпаки, треба визнати, що вони гарний народ. Зокрема, риси обличчя мого хазяїна, коли я дивився на нього з землі, з відстані в футів, Здавались дуже пропорційними, дарма що він простий фермер. По обіді хазяїн пішов до своїх наймитів, наказавши дружині, як я догадався про те з його тону та жестів, подбати про мене. Я дуже стомився і хотів спати. Помітивши це, хазяйка поклала мене на своє ліжко і вкрила чистою білою носовою хусткою, куди більшою цупкішою, ніж грот нашого військового корабля. Я проспав години зодві, і мені приснилося, ніби я вдома з дружиною та дітьми. Тому я страшенно зажурився, коли, прокинувшись, побачив себе в величезній кімнаті, фотів 200 або 300 завшершки та двісті заввишки. На широчезному, не менш як двадцять ярдів ліжку. Моя хазяйка в якихось домашніх справах вийшла з дому і замкнула двері на ключ. Ліжко височило над підлогою ярдів на вісім. А тим часом природна потреба настійно змушувала мене зійти з нього. Кликати когось я не наважувався, а якби й покликав, це однаково було б марно, бо мій слабкий голос навряд чи долинув би через такий великий простір до кухні, де була тоді вся родина. Поки я перебував у такій скруті, два пацюки видряпались по запоні на ліжко і забігали по ньому, принюхуючися. Один з них підбіг близько до мого обличчя, і я, вжахнувшися, скочив на ноги і видобув для захисту тесак. Ці страшелезні тварюки зухвало напали на мене з обох боків, і одна з них торкнулася передньою лапою мого коміра, але мені пощастило розпороти її черево перше, ніж вона встигла заподіяти мені шкоду. Пацюк упав мені до ніг, а другий, побачивши сумну долю товариша, кинувся навтіки, теж залишаючи кривавий слід з великої рани на спині. Чинивши цей подвиг, я став любенько походжати по ліжку, щоб звести дух і заспокоїтися. Пацюки були зростом з великих собак, але куди моторніші та лютіші. Отож, якби перед сном я зняв пояс із тесаком, вони безперечно розірвали б мене на шматки і зжерли. Я вимиряв хвіст мертвого пацюка. Він був без одного дюйма два ярди завдовжки. Мені гидко було стягати пацюка з ліжка, де він іще спливав кров'ю. Помітивши в ньому деякі ознаки життя, я сильним ударом перетяв йому шию і зовсім доконав його. Незабаром увійшла до кімнати хазяйка і, побачивши, що я увесь у крові, підбігла до ліжка і взяла мене на руки. Я показав на мертвого пацюка сміхом та знаками даючи їй зрозуміти, що він не заподіяв мені шкоди. Жінка надзвичайно зраділа і, покликавши наймичку, звеліла їй взяти пацюка з і виконати у вікно. Потім вона поставила мене на стіл, я показав їй свій скривавлений тесак, витер його у полу і вклав у піхви. Мені дуже кортіло зробити ще щось, чого ніхто інший замість мене зробити не міг, і я всіляко намагався пояснити хазяйці, щоб мене спустили на підлогу. Коли ж вона поставила мене долі, я посоромився показати виразніше, чого мені треба, і лише тицяв пальцем на двері та раз у раз уклонявся. Добра жінка, хоч і з великими труднощами, але збагнула нарешті в чому річ. Вона знову взяла мене на руки, винесла в садок і опустила на землю. Відійшовши ярдів на двісті вбік, я на мигах попросив її не дивитись і не йти слідом за мною. Тоді заховався між двома листками щавлю і там справив природну потребу. Сподіваюся, ласкавий читач пробачить мені всі ці дрібні деталі. Хоч якими незначними вони можуть видатися для людей обмежених, вони проте допоможуть філософові збагатити свої думки та уяву і використати їх для громадського та приватного добра, що й було єдиною моєю метою, коли я вирішив пустити в світ оцей та інші описи своїх мандрів. Я найбільше дбаю про правду й уникаю будь яких прикрас, чи то наукового, чи то літературного характеру. Що ж до цієї моєї подорожі, то вона справила на мене таке сильне враження і так глибоко закарбувалася в моїй пам'яті, що, переносячи ті пригоди на папір, я не обминув ані найменшої подробиці. Але згодом, прискіпливо переглядаючи рукопис, я викреслив багато не дуже важливих місць, які були в першому варіанті, боючись докорів, занудність та дріб'язковість, у яких так часто. І, мабуть, небезпідставно звинувачують мандрівників. Розділ другий. Портрет фермерової доньки. Автора везуть до сусіднього міста, а потім до столиці. Подробиці його подорожі. Азяйка моя мала дев'ятирічну доньку, дуже розвинену, як на свій вік. Вона майстерно шила і вигадливо вбирала свою ляльку. Удвох з матір'ю вони влаштували мені постіль у ляльковій колисці. Поставили її у шухлядку, а шухлядку помістили на підвішену до стелі дошку, щоб убезпечити мене від пацюків. Ця споруда правила мені за спальню, поки я жив у них, але вони вносили в неї деякі поліпшення, в міру того, як я опановував їхню мову і казав їм про свої потреби. Дівчинка була така спритна, що, побачивши тільки один або два рази, як я скидаю з себе одяг, навчилася одягати і роздягати мене. Проте я ніколи не зловживав її послугами і волів робити це сам. Вона пошила мені сім сорочок та ще деяку білизну, взявши найтоншого, але грубшого, ніж наше рядно полотна, і завжди сама прала ту білизну. Вона ж таки була моєю вчителькою і вчила мене їхньої мови, називаючи кожну річ, на яку я показував, пальцем. Тож через кілька днів я міг уже попросити всього, чого б мені не забажалося. Вдача у неї була напрочуд лагідна зріст, як на її вік, невеликий, не більше як сорок футів. Вона назвала мене Грілдріх, і це ім'я так і залишилося за мною спочатку в родині фермера, а потім і в усьому королівстві. Це ім'я означає те саме, що латинське homunculus, італійське homunculatino і англійське manikin – чоловічок. Їй найбільше я завдячую те, що лишився живим у тій чужій країні. Ми ніколи не розлучалися, поки я жив там, і я звав її Глам Деокліч, тобто няничка, і був би дуже невдячним, якби не згадав тут з пошаною про її піклування та увагу до мене. Щиро бажаючи віддячити їй так, як вона на те заслуговує, я натомість став мимовільною, але згубною для неї причиною неласки якої вона, як я має багато підстав боятися, зазнала. Незабаром сусіди довідались про мене, і кругом пішов поголос, ніби мій хазяїн знайшов у полі якусь дивовижну тваринку, завбільшки як сплекнак, усією своєю будовою разюче подібну до людини. Вона до того ж точно наслідує всі людські рухи і навіть розмовляє своєю власною мовою. Але, знає вже чимало і їхніх слів, ходить і стоїть на двох ногах. Лагідна й слухняна, підходить, коли її кличуть, і робить усе, що їй наказують. Руки, ноги і все тіло їй надзвичайно малі, а обличчя ніжніше, як у панської трирічної доньки. Один фермер, що жив коло нас і більше за інших приятелював з моїм хазяїном, умисне прийшов дізнатися, чи слушні ці чутки. Мене зараз же поставили на стіл, і я ходив там, витягав з спіхов тесак і вкладав його назад. Уклонявся, вітаючи гостя, його мовою питав, як він себе почуває, і висловлював радість, що бачу його, точнісінько так, як навчала мене моя маленька нянечка. Старий гість мав поганий зір, і, щоб краще розглянути мене, начепив собі на ніс окуляри. Глянувши на його очі, що блищали за скельцями, не наче два повні місяці за двома вікнами, я зареготався від щирого серця. Мої хазяїни, зрозумівши причину цих веселощів, Підхопили той сміх, а старий дурень страшенно розсердився. Він мав славу великого скнари, і, на жаль, цілком справедливо. Клятий стариган порадив моєму хазяїнові в базарні дні показувати мене за гроші в найближчому місці, до якого було з півгодини верхової їзди, тобто близько 22 миль. Побачивши, як вони з моїм хазяїном шепочуться та іноді показують на мене пальцем, я здогадався, що вони готують мені якусь прикрість. Зі страхом мені здалося навіть, що я зрозумів деякі їхні слова. Другого ранку гламдал кліч, моя маленька нянечка, хитро вивідавши все від матері, розповіла мені, що саме вони вирішили. Бідна дівчинка пригорнула мене до грудей і заплакала з горя та сорому. Вона боялася, що грубі прості люди на смерть затискають мене або взявши в руки, покалічать. І Кліт знала, який я скромний, як пильнує своєї честі і якою образою буде для мене таке виставляння за гроші на потіху грубої юрби. Вона сказала, що тато й мама пообіцяли віддати їй грілдвіга в її цілковиту власність, але тепер вона бачить, що вони її обдурили, і, як і торік, коли подарували ягнятку, а потім продали його різникові, ледве воно відгодувалося. Щодо мене, що, признатися, я був уражений менш за неї. Мені завжди жила надія рано чи пізно знов дістатися волі, отож, бувши чужинцем у цій країні, я не вбачав для себе ніякої ганьби в тому, що мене виставлятимуть на показ. Я думав, що на батьківщині ніхто не закидатиме мені цього, бо в моєму становищі таку образу мусив би стерпіти сам король Великобританії. Послухавшись свого приятеля, мій хазяїн на ближчого базарного дня, повіз мене в скринці до сусіднього міста, взявши з собою донечку, мою няньку, яку посадовив на подушку позад сідла. В скринці, закриті з усіх боків, були дверцята, щоб я міг виходити і входити, та кілька продухвин для свіжого повітря. Піклуючись про мене, дівчинка не забула покласти туди пуховик із ліжка своєї ляльки, щоб я міг полежати. Дарма що ми їхали тільки півгодини. Дорога страшенно втомила і виснажила мене. За кожним кроком кінь ступав не менше як на сорок футів і хитався, наче корабель, що під велику бурю то підіймається, то падає вниз, тільки куди частіше. Проїхали ми трохи більше, ніж від Лондона до Сен-Олбенса. Мій хазяїн спинився у заїзді, де завжди оселявся, приїздячи до міста і, порадившись з господарем заїзду та закінчивши всі необхідні приготування. Послав Гралдрада або Кликуна сповістити всьому місту, що в зеленому орлі, показуватимуть чудну тварину, найбільшу за сплакнака, тобто місцевого звірка футів шести завдовжки і дуже зграбного, а будовою тіла надзвичайно подібно до людини, і та тваринка вміє вимовляти багато слів та робити силу цікавих штук. Мене поставили на стіл у найближчій кімнаті заїзду. Яка мала розмір щось із 300 на 300 футів. Біля столу на низенькому стільці стала моя няничка, яка мала пальнувати мене та демонструвати мої дивовижні здібності. Щоб не було натовпу, мій хазяїн пускав у кімнату не більше як 30 чоловік разом. Виконуючи накази дівчинки, я походжав по столу, а вона питала мене про те, на що я вже вмів відповісти по їхньому, і я відповідав якому моха голосніше. Я часто звертався до глядачів то засвідчуючи їм свою пошану, то запрошуючи відвідати мене ще раз, то вимовляючи кілька інших завчених мною фраз. Я брав на персток з вином, який дала мені гламдел кліч, замість келиха, і пив за їхнє здоров'я. Видобував тесак і вимахував ним так, як роблять майстри фехтування в Англії. Моя нянечка дала мені соломинку, і я робив з нею вправи як із списом. Чого навчився ще замолоду. Того дня мене показали дванадцятьом партіям глядачів, і перед кожною з них я мусив повторювати всі ці дурниці, аж поки зовсім знемігся від утоми та досади. Бо ті, хто бачив мене, на розповідали в місті таких чудес, що люди плавом пливли до заїзду і мало не висадили дверей, ломлячись до кімнати. У своїх власних інтересах хазяїн не дозволяв нікому, крім моєї нянечки, торкатися до мене, і для більшої безпеки лави круг столу розставив так, щоб до мене не можна було дотягтися рукою. Проте якийсь лихий школяр, добре націлившись, мало не влучив мене горіхом і неминуче розтрущив би мені голову, якби горіх з гарбуз завбільш не пролетів мимо. Я з задоволенням побачив, як глядачі, полатавши молодому блишкетникові боки, витрули його з кімнати. Мій хазяїн оголосив у місті, що знов показуватиме мене найближчого базарного дня, а тим часом заходився майструвати мені зручніше екіпаж, і це було дуже до речі, бо перша моя подорож та безперервне восьмигодинне розважання публіки, так стомили мене, що я ледве тримався на ногах і не міг вимовити жодного слова. Тільки через три дні я трохи оклигав, але й дома не мав спокою через сусідів, які, прочувши про мій успіх, приїздили до мого хазяїна за сто миль, щоб подивитися на мене. Протягом короткого часу нас відвідало не менш як тридцять чоловік з жінками та дітьми, бо Україна та дуже багатолюдна, і мій хазяїн, показуючи мене, брав щоразу як за повну кімнату, хоч би присутня була тільки одна родина. Отож, хоч мене й не возили до міста, я не мав відпочинку всі дні тижня, крім середи, що заступає в них неділю. Зрозумівши, що на мені можна заробляти добрі гроші, хазяїн вирішив повести мене до найголовніших міст королівства. Призапасивши все потрібне для далекої подорожі та влаштувавши свої домашні справи, він попрощався з дружиною, і 17 серпня, 1703 року, приблизно через два місяці після того, як я прибув до них, вирушив зі мною та з Гламдал-Кліч до столиці, розташованої в самому центрі країни, тисячі за три миль від нашого дому. Свою доньку Гламдал-Кліч він знову посадовив позад себе. Вона везла мене на колінах, у скриньці прив'язані їй до пояса. Дівчинка вимустила скриньку всередині якнайм'якіше, і обила її найтоншою тканиною. Поставила туди ліжко своєї ляльки, приготувала мені білизну та інші необхідні речі. Одне слово, постаралася влаштувати все якомога краще. За нами їхав тільки один хлопець наймет, що віз наш багаж. Мій хазяїн мав намір відвідати по дорозі всі міста, а подекуди збочувати на 50 або 100 миль від шляху до великого села або маєтку якогось вельможі, де він сподівався мати зиск. Ми їхали повільно. Роблячи на день сто сорок, сто шістдесят миль, Боглам Далкліч жаліла мене і просила батька не поспішати, кажучи, що труська їзда вверх і стомлює її. Часто, на моє бажання, вона виймала мене із скриньки, щоб я міг дихнути свіжим повітрям і оглянути околиці, але завжди міцно тримала мене за шлейки. Ми переїхали п'ять чи шість річок, куди глибших і ширших, ніж Ганг або ніл. І не бачили майже жодного струмка вужчого за темзу під Лондонським мостом. Так ми подорожували десять тижнів, і мене показували у вісімнадцяти великих містах, не рахуючи багатьох сіл та окремих осель. 26 жовтня ми прибули до столиці, що звалася Лорблургрут або, по-нашому, Окраса світу. Хазяїн зупинився в заїзді на головній вулиці, недалеко від королівського палацу. І своїм звичаєм негайно виставив об'яви з докладним описом моєї особи та моїх якостей. Він найняв велику кімнату з 300 або й 400 футів завширшки, у ній він поставив стіл футів 60 у діаметрі, на якому я мусив виробляти свої вправи. Стіл цей був обнесений загородкою на три фути від країв і такої ж висоти, щоб я не впав додолу. Показували мене щодня по десять разів на загальний подив та втіху. Тепер уже я непогано розмовляв їхньою мовою і розумів усе, що мені казали. Крім того, я вивчив їхній алфавіт і міг сяк так прочитати деякі фрази, бо гламдав кліч і дома, і в дорозі кожної вільної хвилинки вчила мене. При ній була кишенькова книжечка, трохи більша за Сансонів Атлас, що містила в собі короткий катехізис для дівчаток. З неї вона й учила мене читати та пояснювала слова. Розділ 3. Автора викликають до двору. Королева купує його у фермера і представляє королю. Автор дискутує з найбільшими вченими його величності. Для автора влаштовують приміщення в палаці. Королева виявляє до нього велику ласку. Він боронить честь своєї батьківщини. Його сварки з Карликом королеви. Безнастанна щоденна праця протягом кількох тижнів помітно відбилася на моєму здоров'ї. Що більше заробляв мій хазяїн, то зажерливішим він ставав, а я тим часом утратив апетит і перевівся на справжній скалет. Побачивши це, фермер подумав, що я скоро помру, і вирішив, поки я ще живий, використати мене. Коли він саме міркував, як зробити це найкраще, до нього з'явився слалдрел. Або королівський ад'ютант з наказом негайно приставити мене до двору на розвагу королеві та її фрейліна. Декотрі з них уже бачили мене і переказували дивні речі про мою красу, вишукану поведінку та розум. Мої манери зачарували і королеву з усім її почтом. Я впав на коліна і просив ласкаво дозволити мені поцілувати ногу її величності. Але великодушна королева простягла мені свій мізинець, я, стоячи на столі, обхопив його обома руками і шанобливо протулився вустами до його кінчика. Королева поставила мені кілька загальних запитань про мою батьківщину та мандри. Я відповів на них якомога стисліше і змістовніше. Далі королева запитала, чи хотілося б мені жити при дворі. Я схилився аж до стільниці і смиренно відповів, що я раб свого хазяїна. Але якби це залежало від мене, з гордістю присвятив би своє життя служінню її величності. Тоді вона спитала мого хазяїна, чи згодний він продати мене за добру ціну. Той, боячись, що я не проживу місяця, зрадів нагоді позбутися мене і заправив тисячу золотих, які йому зразу й видали. Кожен золотий був такий завбільшки, як вісімсот мої але якщо взяти до уваги співвідношення між усіма речами в тій країні та в Європі і високу ціну на золото у них, ця сума навряд чи перевищить тисячу англійських гіней. Далі я сказав королеві, що, ставши смиренним слугою і васалом її величності, я наважуюсь попросити ласки, щоб гламдал кліч, яка досі з такою добротою і так уміло доглядала мене, взяли до двору і залишили й надалі моєю нянькою та вчителькою. Її величність задовольнила моє прохання і легко дістала на це згоду фермера, якому приємно було бачити свою доньку придворною дамою. Габідна дівчинка не могла приховати своєї радості. Мій колишній хазяїн попрощався зі мною, сказавши, що залишає мене на гарній службі, але я не відповів йому на те ні слова і ледве кивнув головою. Королева помітила мою холодність, і коли фермер вийшов з кімнати, Запитала про її причину. Я насмілився відповісти їй величності, що вдячний своєму колишньому хазяїну тільки за те, що він не розтрощив голови бідному, безневинному створінню, випадково знайденому на полі, проте гадаю, що цілком розплатився з ним тими грішми, які він заробив, показавши мене половині королівства і потім продавши її величності за велику суму. Я також розповів, що робота, яку він примушував мене виконувати, могла б доконати в десятеро витривалішу істоту, що я зовсім занапастив здоров'я, день у день, зранку до вечора розважаючи всякий наврід, і що якби мій хазяїн не побоювався за моє життя, то її величність навряд чи придбала б мене так дешево. Але тепер під охороною такої великої, доброї владарки, Окраси природи, улюблениці всього світу, втіхи своїх підданців і фенікса творіння, я не страшуся нічого, і сподіваюся, що побоювання мого хазяїна виявляться безпідставними, бо сама її найясніша присутність відновлює мої сили. Така була суть моєї промови, виголошеної з чималими труднощами й багатьма незграбними висловами. Остання частина її відповідала манері висловлюватись. Заведені у тій країні і складалася переважно з фараз, яких навчила мене гламдило кліч по дорозі до палацу. Королева поблажливо поставилася до моєї невправності у мові, зате була вельми здивована, виявивши стільки розуму та здорового глузду в такій маленькій істоті. Взявши мене в руку, вона понесла мене до короля, що сидів тоді у себе в кабінеті. Його величність дуже поважний і суворий на вигляд монарх. Спершу не розглядів мене як слід, і холодно спитав у королеви, відколи це стала вона кохатись у сплекнаках. Я лежав ниць на правій долоні її величності, і він, очевидно, вважав мене за звірятку. Тоді королева, жінка напрочуд розумна й дотепна, поставила мене на письмовий стіл і звеліла розповісти свою історію. В небагатьох словах я розказав усе, а Гламдел Кліч, яка стояла коло дверей кабінету, не бажаючи й на хвилину спускати з мене ока, підтвердила, коли її пустили в кімнату все, що сталося зі мною від часу мого прибуття до них. Король був чи не найосвіченішою людиною у своїх володіннях, і досконально вивчив філософію, а надто математику. Проте, придивившись уважно до мого вигляду та рівної постави й ходи, спершу, доки я не заговорив, він подумав, що перед ним механічна лялька, зроблена спритним годинникарем. Такі речі у їхній країні роблять надзвичайно майстерно. Почувши мою розумну й докладну мову, він не міг приховати свого подиву, але оповідання про мій приїзд до його королівства його не задовольнило, і він вирішив, що все це вигадали Аламделкліч та її батько і що вони навчили мене так говорити, аби продати дорожче. З цих міркувань його величність почав розпитувати мене ще про деякі речі. Але незмінно діставав цілком доладні відповіді, тільки висловлені не зовсім правильною мовою, та з чужоземним акцентом. Крім того, я іноді вживав засвоєних у домі фермера селянських зворотів, що аж ніяк не пасували до вишуканого придворного стилю. Король послав по трьох видатних вчених, які за тамтешнім звичаєм відбували на той час тижневе чергування при дворі. Ці пани Уважно вивчивши мій зовнішній вигляд, прийшли до трьох різних висновків. Вони погоджували тільки на тому, що мене створено поза нормальними законами природи, бо я не здатний захищати своє життя, ні прутко бігаючи, ні лазячи по деревах, ні копаючи нори в землі. Пильне обстеження моїх зубів довело їм, що я належу до м'ясоїдних тварин, але вони не могли уявити собі, чим я годуюся, якщо не їм слимаків та інших комах. Це припущення вони з допомогою численних наукових аргументів відхиляли, бо майже всі чотири ноги далеко сильніші за мене, а польова миша та інші дрібні тварини для мене занадто прудкі. Один з цих мудріїв висловив навіть гадку, що я ембріон або недоносок, проте інші два відкинули таку думку, зауваживши, що всі частини мого тіла цілком розвинені і що я прожив уже багато років. Про це, мовляв, свідчить моя борода. Волоски якої вони виразно розгледіли крізь лупу. Мій малий зріст, який ні з чим не можна було порівняти, не дозволяв їм визнати мене й за карлика, бо улюбленець королеви, найменший відомий карлик у тій країні, був усе ж таки щось із 30 футів заввишки. По довгих суперечках вони одностайно вирішили, що я являю собою релплам скалкат або, перекладаючи буквально, лусус натуре. Таке визначення цілком відповідає і сучасній європейській філософії, професори якої, зневажливо відкинувши застаріле посилання на приховані причини, з допомогою якого послідовники Арістотеля марно намагаються прикрити своє неоцтво, винайшли цей дивовижний спосіб розв'язання всіх труднощів, надзвичайно збагативши людські знання. Після того як вони зробили цей остаточний висновок, я попросив вислухати і мене. Звернувшись до його величності, я запевнив його, що приїхав з країни, де живуть мільйони істот обох статей такого зросту, як я, і де всі тварини, рослини й будівлі мають відповідні розміри. Отже, там я так само здатний захищати своє життя і здобувати їжу, як робиться тут перший і ліпший із підданих його величності. Отака була моя відповідь на всі аргументи вчених. На це вони, зневажливо посміхаючись, відказали, що я добре засвоїв науку, яку дав мені фермер. Король виявив себе куди розумнішим за цих мудріїв і, відпустивши їх, послав по фермерам, який на щастя, не встиг ще виїхати з міста. Розпитавши спершу його самого, а потім влаштувавши йому очну ставку зі мною та дочкою, король став схилятися до думки, що наші розповіді, можливо, недалекі від істини. Він попросив королеву оточити мене особливим піклуванням і дозволив Кліч залишитися коло мене, бо бачив, як міцно ми подружилися. При дворі дали цілком пристойну окрему кімнату, призначили до неї виховательку, щоб завершити її освіту, і дали одну служницю, що одягала її, та ще двох для інших послуг. Зате весь догляд за мною був покладений на неї. Королева замовила придворному тесляреві. За зразком ухваленим мною спільно з згламдал кліч скриньку, що правила мені за спальню. Тесляр той був великий мастак і за три тижні зробив під моїм наглядом дерев'яну кімнату, в футів завдовжки і завширшки та в 12 заввишки, з відсувними вікнами, дверима і двома шафками в стіні, як то, бува, в спальнях лондонських будинків. Стеля була на двох завісках, і це давало Гламдал Кріч змогу виймати щоранку виготовлене меблям її величності ліжко, щоб провітрювати його, власноручно прибирати, а ввечері ставити назад, знову спускаючи стелю. Інший добрий майстер, відомий мистецьким виготовленням усяких дрібничок, зробив для мене з матеріалу, подібного до слонової кістки, два крісла з бильцями, а також два столи та комод. Всі стіни кімнати, підлога та стеля були оббиті середини м'якою тканиною, щоб запобігти нещасливим випадкам, які могли статися від необережності носіїв, і зменшити поштовхи під час переїздів у кареті. З остраху перед мишами та пацюками я попросив зробити мені замок на двері, і по багатьох спробах слюсар виготовив замок, найменший з усіх бачених там. Але в Англії на воротах одного панського будинку мені трапилося бачити й більший. Ключ від нього я завжди носив у кишені, боячись, щоб гламдал кліч не загубила його. Для мого одягу королева звеліла взяти щонайтоншого шовку, трохи товщого проти наших ковдр. Мені у ньому було дуже незручно, поки я не призвичаюся. Вбрання пошили за тамтешньою модою, що почасти нагадувала перську. Почасти китайську, і воно мало цілком скромний та пристойний вигляд. Королева так уподобала моє товариство, що не могла обідати без мене. На її столі біля лівого ліктя її величності завжди ставили мій столик та стілець. Гламдел кліч допомагала і прислужувала мені, стоячи на стільці біля столу. У мене був срібний сервіс, що складався з тарелів, тарілок та іншого посуду. Але в порівнянні з посудом королеви він виглядав найбільшим ляльковий, який я бачив колись у лондонській крамниці іграшок. Цей сервіс моя маленька няночка носила в срібній такій шкатулці у себе в кишені. За столом вона подавала мені потрібний посуд, а по обіді сама мила та чистила його. За одним столом з королевою, крім мене, обідали тільки дві її доньки, принцеси. Старша, 16 років та молодша, що мала 13 років і один місяць. Звичайно, королева сама клала мені на тарілку шматок м'яса і з цікавістю спостерігала, як я відрізаю від нього крихітні шматочки. Сама ж королева, вона насправді мала поганий апетит, ковтала заразом стільки, що вистачило б десяткові англійських фермерів на добрий обід. І попервах я не міг на це з огиди дивитися. Крило Жайворонка разів у дев'ять більше за крило нашого дорослого індика. Вона перекушувала разом з кістками, клала в рот шматок хліба завбільшки як два наші дванадцятипенсові буханці і одним духом вихиляла свою золоту чашу, не меншу за нашу бочку. Ножі в неї були такі, як дві наші коси, якби їх випрямити на кісі. Виделки, ложки і усе інше начиння було відповідного розміру. Пригадую, коли одного разу Гламдал кліч понесла мене, щоб показати кілька накритих столів у палаці, де лежало разом по десять, а то й дванадцять цих величезних ножів і воделок, то мені здалося, що я ще зроду не бачив жахливішого видовища. При дворі заведено, що кожної середи, цей день, як я вже казав, відповідає там нашій неділі, вся королівська родина обідає разом у покоях його величності, а що я незабаром став великим улюбленцем короля, то на таких обідах мій стіл і стілець ставили біля лівої його руки перед однією з сільниць. Його величність залюбки розмовляв зі мною, розпитуючи про європейські звичаї, релігію, закони, урядування та освіту, на що я відповідав якомога докладніше розум король мав такий ясний, а судження такі точні, що, слухаючи мою розповідь, він висловлював дуже глибокі думки і робив влучні зауваження. А втім, мушу признатися, що після одної моєї промови... Коли я трохи надміру багатослівно розводився про мою любу батьківщину, про нашу торгівлю, війни на морі та на соходолі, про релігійні чвари, політичні партії, король не витримав. Тут, очевидно, далися ознаки упередження, прищеплені вихованням. Поставив мене на свою праву долоню і, гладячи по спині лівою, щиро розреготався і спитав: хто я віг чи Торі? Потім, обернувшись до прем'єр-міністра, що стояв позаду, тримаючи білий жезл завдовжки згрот щоглу на царственному монарху, король зауважив, яка нікчемна ота пиха, людське величання, коли її наслідують і такі мізерні комахи, як я. А проте, сказав він, і ладен заприсягтися, що й у цих створінь є свої титули та ордени. Вони ліплять собі гнізда та риють нірки. Називаючи їх будинками та містами, вони вихваляються вбранням та каретами, вони кохають, воюють, сперечаються, обдурюють та зраджують одне одного. Він говорив і далі всякі подібні речі, а я аж мінився на виду з обурення таким презирливим трактуванням нашої благородної батьківщини законодавеці мистецтва і воїн. Постраху Франції, судді всієї Європи осередку доброзвичайності, благочестя та справедливості, предмета гордості й заздрості всього світу. Проте моє становище не дозволяло мені гніватись на заподійну образу, отож, добре розміркувавши, я став вагатись і не міг уже сказати напевне, чи маю я право ображатися. Проживши серед них кілька місяців, я настільки звик як до їхньої зовнішності й мови, так і до відповідних розмірів усіх бачених там речей, що зовсім перестав боятися їхнього зросту та вигляду. І, щиро кажучи, мабуть, і сам сміявся б не менше за короля та його вельмож, якби здибив раптом англійських лордів та леді у їхніх пишних святкових убраннях з їхньою поважною ходою, бандючними вихилясами та пустою балаканиною. І я мимоволі сміявся самого себе, коли королева, поставивши мене собі на долоню, підходила до дзеркала, що на весь зріст відбивало наші постаті. Та й справді не було нічого смішнішого за це видовище, і мені, зрештою, почало навіть здаватися, що я й справді набагато поменшав про звичайного свого зросту. Ніхто не дратував і не зневажав мене так, як карлик королеви якого до мого приїзду вважали за найменшу людину в державі, здається, він справді не мав на зріст і тридцяти футів. Тепер, побачивши куди меншу від себе істоту, він зовсім знахабнів і завжди чванився та пишався переді мною, коли проходив перед покоєм королеви, де я стояв на столі, розмовляючи з придворними. Він ніколи не пропускав нагоди зачепити мене гострим словом або кинути якийсь дотип на мій малий зріст. Я міг мститися тільки тим, що називав його своїм братом, викликав на поєдинок і, взагалі, відповідав так, як то ведеться серед придворних пажів. Одного дня, за обідом, це лихе щеня так розлетилось на якісь мої слова, що видерлось на бильце крісла її величності, схопило мене за поперек, коли я найменше сподівався цього, вкинуло велику срібну чашу з вершками і дременуло дуже геть. Я поринув по саму маківку, і, якби не вмів добре плавати, мені довелося б дуже скрутно, бо Гламдал Кліч на той час була на другому кінці кімнати, а королева так розгубилася, що не могла допомогти мені. Та моя маленька нянечка прибігла і врятувала мене з біди, хоча я проковтнув уже з кварту вершків. Мене відразу ж поклали в постіль, і я відбувся тільки втратою костюма, що зовсім зіпсувався. Карлика жорстоко відшмагали різками і на покару присилували випити всі вершки з чаші, куди він укинув мене. Відтоді він остаточно втратив ласку королеви, і невдовзі вона подарувала його одній знатній дамі. Отож ми з ним більше не бачились на превелике моє задоволення, бо не знаю, до чого могла дійти злість цього виродка, якби він лишився при дворі. Перед цим. Він утонув зі мною один брутальний жарт, який хоч і насмішив королеву, але воднораз і розсердив її. Вона зараз же прогнала б зловмисника, якби я великодушно не заступився за нього. Її величність узяла собі на тарілку мозкову кістку і, вийнявши з неї мозок, поставила кістку з торчма назад на великий таріль. Карлик, скориставшися з того, що Гламдалкліт відійшла до буфета, Здерся на стільчик, на якому вона завжди стояла, доглядаючи мене під час обіду, схопив мене обіруч і стиснувши мені ноги, встромив по пояс у кістку, де я стирчав деякий час, являючи собою вкрай кумедне видовище. Мабуть, минула щонайменша хвилина, поки побачили, що сталося зі мною, бо окричати я вважав негідним себе. В королівській родині рідко їдять страви гарячими, і я не опік собі ніг. Але мої панчохи штани були у прикрому стані. Карлика завдяки моєму заступництву покарали тільки тим, що добре відбатожили. Королева не раз глузувала з моєї полохливості і часто питала, чи всі в нашій країні такі боягузи, як я. Спричинилося до цього ось що в королівстві тому влітку дуже багато мух, і коли я обідав, ці кляті комахи кожна завбільшки з данцбельського жайворонка. Весь час дзощали круг моєї голови і не давали спокійно їсти. Іноді вони навіть сідали на страву, залишаючи на ній свій огидний послід або яєчка, які я дуже добре бачив. Але тубільці не помічали того, бо їхні величезні, зорові органи не так чітко розрізняли дрібні речі, як мої очі. Іноді мухи сідали мені на ніс або на лоб і боляче кусали мене. Вони гидко смерділи, і я виразно бачив ту липучу речовину, що, як кажуть наші природознавці, дає їм змогу лазити по стелі до догринугами. Я мав багато клопоту, боронячись від цих мерзенних тварин, і мимоволі здригався, коли вони сідали мені на обличчя. Улюбленою розвагою Карлика було спіймати у жменю кілька мух, яку то роблять наші школярі. І потім кинути їх мені в лице, щоб налякати мене і потішити королеву. Мене рятував тільки ніж, яким я рубав їх уліт, дивуючи всіх своєю спритністю. Пригадую, одного ранку гламдал кліч і, як завжди, гарної днини поставила мою скриньку на підвіконня, щоб я міг подихати чистим повітрям. Бо я ніколи не згоджувався, щоб скриньку вішали на цвяшок за вікном. Як ми робимо з пташиними клітками в Англії. Коли, піднявши віконце, я скуснем солодкого пирога, сів до столу поснідати, в мою кімнату влетіло щось із двадцять ос, приваблених смачними пахощами. Вони дзижчали так гучно, неначе заграло враз два десятки козиць. Одні кинулись на пиріг і миттю рознесли його на шматочки. А інші з оглушливим шумом кружляли навколо моєї голови, наганяючи на мене невимовний жах своїми жалами. Проте в мене стало духу вихопити тесак і дати їм відсіч. Чотирьох я зарубав на льоту, решта вилетіла, і я зараз же зачинив вікно. Вбиті оси були з куріпок завбільшки. Я повиймав їм жала, що були півтора дюйми завдовжки і гострі як голки. Всі чотири жала я дбайливо зберіг і потім разом з іншими дивами показував у багатьох містах Європи. Повернувшись до Англії, я подарував троє з них грешемському коледжеві. А четверте залишив собі. Розділ четвертий. ОПИС Країни. Пропозиція виправити сучасні карти. Королівський палац і кілька слів про столицю. Яким способом подорожував автор. Опис головного храму Тепер я хочу дати читачеві короткий опис цієї країни, принаймні тої частини, яку я бачив під час своїх подорожей, що сягали недалі, як на дві тисячі миль в усі боки від їхньої столиці Лор Блергреда. Королева, яка завжди брала мене з собою, ніколи не їздила далі, супроводячи короля в його подорожах, і зупинялася в якому небудь місці. Поки його величність оглядав свої кордони. Володіння цього монарха тягнуться тисяч на шість миль уздовж і від трьох до п'яти тисяч миль у шир. Звідси я роблю висновок, що європейські географи дуже помиляються, гадаючи, ніби між Японією та Каліфорнією немає нічого крім моря, я особисто завжди думав, що там мусить бути якийсь суходіл. Що врівноважував би великий материк Татарії. Отже, сучасні карти слід виправити, нанісши на них на північний захід від Америки цей чималий клапоть землі, в чому я охоче допоможу. Це королівство являє собою півострів, на північно-східному кордоні якого тягнеться пасмо непрохідних Гір, милю 30 висотою, з вулканами на вершинах. Навіть найвизначніші вчені не знають, які істоти живуть по той бік гір і чи є там взагалі життя. З трьох інших боків півострів оточений океаном. В усьому королівстві немає жодного морського порту, бо море коло гирл річок та й усе узбережжя так засіяні гострими скелями, що й найменші човни не насмілюються виходити в море. Отже, цей народ не має ніяких зносин з рештою світу. Але по великих річках ходить багато кораблів і водиться чудова риба. Морської риби звичайно не ловлять, бо вона такого самого розміру, як у Європі, і тому не варта клопоту. Звідси видно, що природа, створивши тварин та рослин, таких незвичайних розмірів, обмежила себе цим континентом. А причина такого явища. Хай уже визначають філософи. Проте там іноді ловлять китів, коли їм приб'є хвилями до прибережних скель, і простий люд охоче вживає китове м'ясо на їжу. Мені траплялось бачити таких здоровенних китів, що рибалка ледве міг нести одного на плечах, іноді їх, як дивовижу, приносять у кошиках і до Блергледа. Одного з них я бачив на тарелі на королівському столі. Його вважали за дивину. Але я не помітив, щоб він сподобався королю. Мені навіть здалося, що йому була гидка така велика тварина, хоч колись у Гренландії я бачив і трохи більшого кита. Країна заселена дуже густо, в ній 51 місто, щось і 100 містечок, обнесених хмурами, і дуже багато сіл. Щоб задовольнити цікавого читача, досить буде описати Лор лорблергрек. Місто лежить над річкою, що ділить його на дві майже рівні частини в ньому понад 80 тисяч будинків і близько 600 тисяч жителів. Завдовжки воно три гломглани щось із 54 англійські милі, а завширшки два з половиною гломглани. Всі розрахунки я зробив з допомогою карти, зробленої з наказу короля. Її навмисне для мене розгорнули на землі. Де вона простелилася на сто футів. Я, розувшись, кілька разів пройшов по її обводу та діаметру, а тоді, користуючись масштабом, точно встановив розміри столиці. Королівський палац являє собою незвичайну споруду, а купу будівель сім миль у обводі. Парадні кімнати мають здебільшого 240 футів завишки при відповідній довжині та ширині. Для мене та Хламдил Кліч було надано окрему карету, в якій моя няничка часто їздила зі своєю вихователькою, щоб подивитись на місто чи побувати в крамницях, і я завжди супроводив їх у своїй скринці. Щоправда, коли я хотів, того, дівчинка часто виймала мене і тримала на долоні, щоб я міг краще бачити вулиці, якими ми проїздили, будинки та перехожих. Думаю, карета наша була площею із зал Вестмінстерського аббатства, хоч і не така висока. А втім, сказати точно я не можу. Одного дня вихователька звеліла нашому кучерові спинитися коло кравниці. Забраки, скориставшись з нагоди, юрбою оточили карету, і переді мною постало найжахливіше видовище, будь коли бачене європейцем. Там була жінка з раковою виразкою на грудях. Вони потворно розпухли, на них зяяли такі діри, що вдвічі три з них я вільно міг би сховатися з головою. Був там один жебрак із волом на шиї, завбільшки у п'ять пак вовни, а другий з парою дерев'яних ніг, двадцять футів заввишки кожна. Але найогидніше було дивитися на воші, що лазили по їхньому одязі. Неозброєним оком я бачив лапи цих паразитів. Виразніше, ніж лапки європейської воші в мікроскоп, а так само їхні рила, якими вони длубались, наче свині. Таких тварин я побачив уперше, і, хоч вигляд їх викликав у мене нудоту, я з охотою зробив би ростин однієї з них, коли б мав відповідний інструмент, який, на жаль, залишився на кораблі. Крім великої скриньки, в якій мене завжди возили. Королева замовила ще й меншу футів у дванадцять завдовжки та завширшки, і футів у десять заввишки. Її зробили спеціально для подорожей, бо перша була завелика для Колінгалам долкліч і забирала надто багато місця в кареті. Змайстрував її за моїми вказівками той самий умілець Теслер. Ця дорожня скринька була зовсім квадратна, з трьох боків вона мала по вікну, загратованому залізним дротом. На випадок якоїсь несподіванки під час далеких подорожей, а з четвертого дві міцні клямри, крізь які, коли я хотів їхати конем, той, хто віз скриньку, просував шкіряний ремінець, підперізуючись ним потім як поясом. А обов'язки носія завжди виконував один поважний надійний слуга, на якого я цілком міг звіритись, коли Гламдал кліч не здужала, а мені треба було супроводити короля з королевою у їхній подорожі. Або хотілося оглянути сади, або ж відвідати якусь придворну даму чи міністра, адже скоро я здобув прихильність та повагу найвищих вельмож. Більше, здається, завдяки ласті короля і королеви, ніж завдяки моїм власним заслугам. Коли подорож у кареті набридала мені слуга, що їхав верхи, пристібав до себе мою скриньку, ставив її на подушку поперед себе, і тоді, крізь вікна, я бачив місцевість з трьох боків. У тій моїй комірчині висів на стелі гамак, стояло похідне ліжко, стіл та два стільці, пригвинчені до підлоги, щоб вони не падали під час руху карети або ходи коня. І, хоч як іноді сильно мене трусило та звиклий до морських подорожей, я не дуже страждав від цього. Коли я хотів подивитися на місто, гламдало кліч ставила мою похідну хатку собі на коліна і сідала у відкритій ноші. Які за звичаєм цієї країни несли чотири чоловіки й супроводили два лакеї королеви. Народ, який багато чув про мене, зацікавлено обступав нас, і тоді Гламдал кліч спиняла носіїв і ставила мене на руку, щоб людям зручніше було мене розглядати. Мені дуже хотілося побачити головний храм столиці, а надто його вежу, яку вважають за найвищу в королівстві. І от одного дня моя нянька поїхала туди зі мною, але сказати правду повернувся я зовсім розчарований. Та вежа мала від землі до кінчика шпиля не більше як три тисячі футів. Отож, зважаючи на різницю в зрості цих людей та європейців, дивуватися з неї не було чого, бо вона відповідно нижча, якщо мене не зраджує пам'ять за дзвіницю в Солсбері. Проте, щоб не принижувати нації, які я поки житиму буду вдячний, мушу сказати, що недостатня височина славетної вежі цілком компенсується її красою та міцністю. Стіни її футів зі сто заввишки, складені з тесаного каменю. Кожна брила має близько сорока футів у довжину і ширину і прикрашені з усіх боків мармуровими статуями богів та королів. Більшими за природний зріст і приміщеними в нішах. Я виміряв мюзинець, що відломився від однієї із статуй і лежав у пелюці. Довжина його сягала чотирьох футів і одного дюйма. Гламдал кліч загорнула його в хусточку, поклала в кишеню і взяла з собою, щоб удома приєднати його до інших дрібничок, що їх вона, як і всі діти її віку, любила збирати. Королівська кухня справді велична будівля футів із 600 заввишки із склепінням угорі. Велика піч тільки на 10 кроків вуща за купол собору святого Павла, який я навмисне виміряв, повернувшись до Лондона. А якби я став докладно описувати рашпери, величезні горщики та казани, туші, підсмажувані на рожнах та інші дива, то читач навряд чи повірить моїм словам. Суворий критик може навіть подумати, що я трохи перебільшую, як то часто буває з мандрівниками. Та боюся, що прагнучи уникнути цих докорів, я вдався до інших крайнощів. І коли мій трактат буде перекладено на бробдінгнеську мову, Бробдінгнег, загальна назва того королівства, і він потрапить туди, король та його підданці можуть нарікати на мене за неправдиве применшення зображення їхньої країни. У стайнях його величності рідко буває більше як 600 коней. На зріст вони, звичайно, від 54 до 60 футів. Під час урочистих виїздів короля супроводять 500 кінних гвардійців, і ніщо у світі не може зрівнятися з цим блискучим видовищем, як гадав я, доки не побачив частини його війська в повному бойовому обладунку, про що я розповім при іншій нагоді. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок.